Нічна пожежа. На Балківській сталося загоряння у багатоквартирному будинку. Під час надзвичайної події довелося евакуювати 40 людей. Полум'я спалахнуло у квартирі на 7-му поверсі 9-поверхівки. Виклик рятувальникам надійшов близько 4-ї ранку, та вже за півгодини їм вдалося ліквідувати пожежу. На місці працював 41 пожежник та 12 одиниць спецтехніки. Загиблих та постраждалих немає. В кімнаті, де трапилась пожежа, знаходилися чоловік та жінка, які намагалися самотужки гасити вогонь. Рятувальники евакуювали двох осіб на свіже повітря. Також з даного будинку було евакуйовано 40 осіб, із яких 10 дітей. Пожежа була ліквідована через півгодини на площі 25 метрів квадратних. В гасінні приймало участь 41 рятувальник. Ймовірною причиною даної пожежі є коротке замкнення електромережі.